вітання. З вами з новинами вівторка. Я Діана Литвиненко. І на початку коротко про головне. Чи буде в Полтаві новий мер? Сьогодні відзначається 101-ша річниця бою під Крутами. Полтавських рятувальників вчили колеги з Великобританії та Шотландії. Коли будуть перевибори і чи взагалі буде мер у Полтаві? Ірина Щербак зустрілася із секретарем Полтавської міської ради Олександром Шамотою. Він розповів, чи подавав клопотання до Верховної Ради. Подробиці далі у сюжеті. 14 вересня депутати міської ради достроково припинили повноваження полтавського мера Олександра Мамая. Його обов'язки тимчасово виконує секретар міськради Олександр Шамота. Не пізніше, як на 15-й день, він мав подати до Верховної ради клопотання щодо призначення позачергових виборів. Від мене, як від посадової особи, потрібно було відправити у встановлений законом термін. Я це зробив. Як вимагає від нас закон, ми подали, відправили до Верховної ради. Саме клопотання Олександр Шамота не показав. Сказав, отримати документ можна тільки через інформаційний запит. Ми написали інформаційне звернення на ім'я Олександра Шамоти і відправили його до міської ради. Відповідь надійшла через 5 робочих днів. Ось те саме клопотання про призначення позачергових виборів. Його до Верховної Ради надіслали 28 вересня. Процедурно такий документ розглядається в парламенті протягом 90 днів, після чого народні обранці мають призначити дату позачергових виборів. Всі терміни вже збігли, а про вибори ніхто не говорить. Секретар Полтавської міської ради теж не цікавиться долею документу. Я хотів би нагадати, що у нас, наприклад, місто Луцьк живе вже 4-й рік без мера. Коли законно обраний мер помер, і в результаті цього секретар міської ради виконує обов'язки. Те ж саме в Чернівцях, те ж саме в деяких містах. Чому Верховна Рада не призначає ці вибори? Ну, це ж питання до Верховної Ради. Саме тому ми вирішили написати інформаційний запит до Верховної Ради. На відповідь про стан розгляду клопотання та дату позачергових виборів мера ми чекаємо. Продовження цієї теми в наших наступних випусках. Ірина Щербак, Сергій Глоба, Полтавська телевізійна студія «Місто». Стихійна торгівля та сміття під вікнами – така ситуація на ринку «Мотель». Люди обурені, тож завалюють чиновників та інстанції листами. І ось чергове зібрання. На ньому була Анна Ружін. Цілі ряди торгових точок. Такий вигляд має стихійна торгівля з асфальту на ринку «Мотель». У жителів будинків під вікнами постійні купи сміття та зіпсованих продуктів. Влітку з'явився ще й паркінг. Тепер торговцям є де припаркувати автівки. Не один рік тривало листування з владою. Писали самостійно, залучалися підтримкою і екс-депутата Дениса Поліщука. Але справа поки що на місці. З цими питаннями я неодноразово звертався на комісію депутатську, до правоохоронних органів, до підприємця, директора ринку, на що мені постійно було відмовлено в цих питаннях. В грудні 2018 року люди прийшли на чергову комісію до міської ради. Там їм пообіцяли провести виїзне засідання. Хто за дану пропозицію? Проти? Втримуюсь. Рішення прийнято. Через півтора місяці визначилися з датою та часом. На засідання прийшли місцеві мешканці, представники ринку, інспектори з благоустрою та активісти. У людей одна вимога – навести лад. По пішохідній доріжці до АТБ теж існує постійна стихійна торгівля. Це відбувається кожного ранку з 5 до 11. Після 11 у нас тут, благодаря тому, що є столики, відбувається розпиття спиртних напоїв, дискотеки. Мешканців будинку ситуація ця обурює. Їх ранок розпочинається з галасу торговців та черги з людей. Тут торгують живою рибою, виливається все прямо під вікна. Залишки всіх гнилих продуктів, нерозпроданих, також залишаються під вікнами. Це все смердить. В кінці ринку під адміністрацією, напроти 7-8 під'їзду, у нас дирекція ринку вирощує свиней, гусей, курей. Вирощує. Принесли і планування, де розміщені всі споруди. Між присутніми виникла дискусія, як вирішити проблему. Один з варіантів – встановлення паркану. Якщо цю територію загородити, щоб тут не було цієї торгівлі. Тому що, наскільки я розумію, ну, директор ринку, він же не зможе всіх людей ганяти. Вони привикли тут завжди. Привикли, це і по центру.
Адміністрація ринку говорить, що за стихійну торгівлю вони не відповідають. І містовес таких торговців не беруть. У людей інша версія. Крім того, додають, за годину до проведення комісії торговці з товаром ще були. О 10-й уже пусті столи. Вони вважають, що адміністрація готувалася. Прийти до спільного рішення мешканців, адміністрації ринку та інспекції мають на депутатській комісії. Проведуть її 30 січня. Рішення чиновників має бути компромісним та влаштовувати всі сторони. І посприяємо тому, щоб відділ благоустрою штрафував та наказував стихійну торгівлю, яка відбувається перед вікнами цих будинків. Бо безпечність та комфортність мешканців нашого міста – це насамперед найважливіше для нас. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна, студія «Місто». У Полтаві зросла вартість харчування у дитячих садках. До нас в редакцію звернулися батьки, яким, говорять, державний садочок не по кишені. Тепер їм доведеться викласти майже 1000 гривень за меню, на яке вони не можуть вплинути. У ситуації розбиралася Юлія Хаврель. Син Сергія Савенкова у дитячому садочку не снідає, інколи і не обідає. Батько розповідає, він не їсть молочні продукти, а вони – невід'ємна частина меню садочку. Так, дитина цілий день може сидіти голодна. Я стикнувся з тим, що в цій ситуації, коли було збільшено плату за харчування, ми неодноразово підіймали питання, і це не тільки стосується моєї дитини, це стосується багатьох, як виявилось, дітей, що діти навіть в цьому році, в цьому віці, вони вже відмовляються від харчування молочними продуктами. Вони не їдять їх ні в дитячому садку, ні вдома. Через це Сергію доводиться платити двічі – за їжу додому, а січня цього року – іще більше до дитячого садочку. І це за харчі, котрі його син не їсть. В садочках, в ясельних групах вартість харчування буде складати 25 гривень на день, а в закладах дошкільних, для вихованців дошкільних груп – 39 гривень. Тобто вартість харчування буде збільшена. Людмила Бойченко пояснює, таке здорожчання напряму пов'язане з поняттям «норма харчування». На кінець 2018 року при оплаті 18 гривень в яслах і 23 гривні в садочках норма харчування складала лише 68%. Це значить, що дитина недоотримувала тієї норми, яка потрібна, щоб дитина розвивалася гармонійно, фізично і отримувала всі відповідні харчові показники. З міського ж бюджету відшкодовуватимуть 40%. Тобто з 25 гривень за харчування в яслах батьки сплачуватимуть 15, а з 39 гривень у садочках – 23 гривні 40 копійок. Батьки ж дітей пільгових категорій харчуватимуться безкоштовно. Згідно з такою ціновою політикою, готувати окремо кожній дитині не можуть. У батьків же інша думка. Запропонували варіанти, декілька варіантів, і люди також пропонували, що якщо готується там молочна каша, то кашу можна приготувати, а молоко подати окремо списку людей, які по списку подадуть, що вони відмовляються від молочного харчування. Тобто виходить, що ми платимо самі гроші за нехарчування наших дітей. Таку проблему з харчуванням у дитячих садках планують розглянути на засіданні постійної комісії з питань розвитку культури, освіти та охорони здоров'я. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, Полтавська телевізійна, студія «Місто». Учитель року 2019. У Полтаві стартував обласний тур всеукраїнського конкурсу. 4 номінації, 20 вчителів з усієї Полтавщини та одне звання – кращого викладача. Про особливості цьогорічного змагання дізнавалася Юлія Хаврель. Альона Гончарук викладає в початковій школі. У її класі два учня – це діти з інвалідністю. З цими дітьми дуже цікаво працювати, але також і досить відповідально з ними працювати, адже ми повинні враховувати індивідуальність кожної дитини, знайти до неї індивідуальний підхід, підібрати ті методи і прийоми, які будуть саме відповідати розвитку цієї дитини.
Альона Гончарук в цьому році вперше бере участь у конкурсі «Учитель року». За всю історію його існування вперше включена в номінацію «Вчитель інклюзивного класу». Це дійсно досить відповідально, така місія – представити свою школу достойно, представити себе, певний престиж показати свого навчального закладу. Всі, мабуть, знають про те, що пріоритетним напрямком сьогодні розвитку України є інклюзивна освіта, і за словами президента України, що рівень розвитку нації, європейської нації оцінюється відношенням і ставленням до осіб з особливими освітньою потребою. Тому для того, щоб підкреслити важливість професії вчителя, саме працювати з дітьми з особливими освітньою потребою, організована ця номінація. Ще одна нова номінація у 2019 році – «Основи здоров'я». «Основи здоров'я – це перш за все навички для дітей, які в подальшому виливаються у збереження власного здоров'я. Визначатимуть же чотирьох переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019» 31 січня. У нас на перший етап даного конкурсу було подано 67 заявок. Серед цих вчителів ми обрали 20 кращих, тобто кращі з кращих, адже в районах були спочатку етапи. А поки викладачі змагаються за звання кращого, для їх учнів вони вже переможці. Вона доброзичлива, добра, піклується про своїх учнів. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, Полтавська телевізійна студія «Місто». У Полтаві до 101-ї річниці бою під Крутами організували тематичну виставку та поклали квіти до пам'ятного знаку українським загиблим козакам. Вшанували пам'ять героїв Крут полтавці, студенти, школярі. Більше розкаже Лідія Риченко. Десятикласниця Орина Фісанович на виставці, яку присвятили пам'яті героїв Крут. Серед тих, хто виступив проти більшовицької армії, були і студенти. Саме ці юнаки справили велике враження на старшокласницю. Вони варті поваги. Вони, коли самі люди, боячись наступу більшовиків, ховалися по хатах, ховали дітей. Вони ще зовсім молоді юнаки, як тоді було, як у нас на Майдані. Вони вийшли і відстоювали честь своєї країни. Це інтелігенція зовсім, ну скільки їм там було, 18-20 років. Тематична виставка входить до циклу заходів, присвячених 100-річчю Української революції 1917-1921 років. Вона включає близько 100 світлин. На них зображені видатні місця і люди, які мають відношення до подій того часу. Організувала виставку громадська організація «Вело Полтава». Зараз на цій фотовиставці ми представляємо світлину пам'ятної дошки Аверклія Гончаренка. Він був командиром курення першої української військової школи, яка брала якраз безпосередньо в бою під Крутами. Після виставки учасники заходу пішою ходою попрямували до пам'ятного знаку українським загиблим козакам. Там вони поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих героїв-студентів, які віддали життя, відстоюючи право українського народу жити у вільній державі. Лідія Риченко, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто». Допомога по-європейськи. Представники рятувальної організації Великобританії «УКРО» та шотландської організації «Сіера» прибули до Полтави. Тут протягом 5 днів вони навчатимуть місцевих рятувальників власним практикам. Одні із навчань відвідала Ірина Щербак. Чому навчали надзвичайників – далі в сюжеті. Трошки можна, я думаю. На цій локації полтавські рятувальники освоюють пожежну драбину, яку використовують в Шотландії. Один із них – Олександр Яременко. Говорить, ця драбина дещо відрізняється від української. Інші габарити та втричі більша вага. Вона дуже складна, її розкладає 4 чоловіки. Менше кількість людей тут не розкладає, тому що її вес, тобто вага 150 кілограм. Проти нашої, вес 45-48 кілограм, тобто можна 2 чоловіки розкладати. А тут мінімум повинно бути 4. Коли ми піднімаємось, робимо це ось таким чином, приміром, як цуценя. Інша і техніка використання такої триколінної драбини. Про неї розповідає шотландський рятувальник з 30-річним стажем Пол Вотсон.
Українці використовують спеціальні пояски, які фіксуються крюком. В нас такого немає. Ще ми продемонстрували спосіб, як закріпитися на драбині за допомогою ноги, щоб працювати зі шлангом. Рятувальник з Полтави Олександр Яременко особисто спробував новий метод роботи. Наступним етапом стало ознайомлення з пожежним автомобілем. This is the Scania fire engine. Це пожежна машина «Сканія». Вона в собі перевозить 6 людей. Також тут налічується 1800 літрів води. Є тонкіший шланг для менших пожеж в квартирах, машинах, та ширший шланг для масштабніших пожеж. Три такі автівки передадуть в користування полтавським рятувальникам. Разом з технікою іноземні колеги привезли й захисні костюми. Вони витримують температуру до 1000 градусів, оскільки безпека має бути на першому місці. Олександр Яременко ділиться враженнями. Корисно з тим, що ми узнали нові способи, допустимо, рятування, включання в апарати, в їх свій спосіб, у нас, допустимо, свій перепідготовку. Ну, в общем, обмін, як би сказати, обмін цими всякими способами. Ірина Щербак, Сергій Глоба, Полтавська телевізійна студія «Місто». Це ще не всі новини, які для вас підготувала наша творча команда. Не перемикайте, далі у нас рубрика «Гість міста».